В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні і преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри в монашестві, достойні браття-семінаристи, дорогі діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз наживо моляться разом з нами, дорогі наші парафіяни нашого Патріаршого Собору, дорогі діти, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Минулого тижня Боже Слово у притчі про блудного сина нам об'являло Боже милосердя. Пригадуєте ті відкриті обійми батька? Обійми, у які батько запрошує усіх своїх синів, старшого і молодшого, блудного і того, що лишився в домі. І батько так хоче, щоб усі його сини і доньки увійшли в той бенкет, який він приготував. Сьогодні, можливо, та сама сцена відкритих Божих обійм, але нам представляється у Євангелії від Матея як момент остаточного завершення історії людства. Ми сьогодні чуємо про другий і славний прихід Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми чуємо про момент, коли воскреснуть померлі, коли перед обличчям слави Господньої будуть зібрані усі народи. Цей момент, який сьогодні описує нам євангелист Матей, буде моментом остаточного відкриття істини. Істини про кожного з нас. Це буде момент, коли ми побачимо Боже милосердя, але воднораз Божу справедливість. В нашій земній людській свідомості милосердя і справедливість є між собою розділені. Ми часто вважаємо, хто є за дуже милосердний, хто є несправедливий, бо він не карає. А з іншого боку, коли чуємо про караючу справедливість цієї Феміди, яка має закриті очі, ми вважаємо, що така справедливість є немилосердною. Але в Бозі милосердя є справедливе, а справедливість є милосердною. Як вияв, остаточний вияв цієї найвищої Божої справедливості, ми бачимо як момент відкриття найпотаємніших думок, життєвих рішень кожної людини. Тоді на страшному суді усе тайне стане явним. Кожне наше секретне діло, приховане від очей людей. Кожне наше особисте життєве рішення стане проголошене ангелам і людям. Про цей момент відкриття усього закритого розповідає нам сьогодні Матей як таку деталь, коли книги відкриються. Відкриється книга мого і вашого життя. Цей момент буде моментом розрізнення. Моментом, коли усі люди, на жаль, відкриваючи свої найпотаємні бажання, одні опиняться праворуч, другі ліворуч. Цікаво, що така справедливість, такий суд відбувається не внаслідок присудження суддею якогось вироку. Ми добре знаємо, що пастух відрізняє овець від козлів за певними ознаками, які вони вже виявляють, які вони носять у собі. Тоді
остаточному страшному суді виявляться ті ознаки, які ми здобудемо своїми ділами упродовж усього нашого земного життя. Кожне наше діло залишає знак на нашій душі. Кожний наш вчинок, добрий чи поганий, скеровує наше життя або праворуч, або ліворуч остаточного стояння перед обличчям Божим у другому і страшному Його приході. Сьогодні ми чуємо, що ті ознаки, за якими ми будемо з вами розрізнені на страшному суді, це є діла по відношенню до наших ближніх. Каже Христос, те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. І тут, можливо, відкривається зміст от християнського милосердя до найбільш потребуючих. Ми чинимо діла любові, служіння ближньому в ім'я нашого Господа і Спаса Ісуса Христа як акт нашої віри. І це ми відрізняємося від державних соціальних служб чи філантропії безбожників чи невіруючих. У кожній людині, незалежно від того, до якої церкви вона ходить, яку релігію ісповідує, у кожній потребуючій людині, яка носить у собі образ і подобу Божу, ми бачимо, як християни, страждаючого, потребуючого Христа. І йому прагнемо послужити. Ми, християни, поклоняємося Богові не тільки в храмах. Каже Іван Златоустий, як ти, що молишся і величаєш Бога у храмі, можеш не побачити Його присутнього на паперті храму в образі жебрака, який простягає до тебе свою руку. Того Христа, який просить, щоб ми Його голодним нагодували, спрагненим напоїли і нагим одягнули. Але цей євангельський уривок про завершення історії, про момент, коли нічого не буде таємно, щоб не виявилося, все ж таки є для нас, християн, доброю новиною. Бо ми, живучи тут на землі, живучи ще перед завершенням історії, маємо час. Маємо час для добрих вчинків. Більше того, маємо час і нагоду поміняти сторону, по якій ми можемо опинитися. Цей момент, коли ми можемо змінити стояння з лівиці по правицю, є моментом нашого покаяння. Моментом нашої сповіді, до якої закликає нас церква, зокрема у часі Великого посту. Ми маємо ще час на добрі вчинки. Цікаво, що ранні християни, відповідно до ще юдео-християнської традиції, очікували, що другий і славний прихід Ісуса Христа відбудеться на Пасху. Так, як це сталося у Його першому приході. Месія прийшов у Єрусалим на свято Пасхи. Померти і воскреснути. І кожного разу, коли зближалося свято Пасхи, християни очікували, прикликали Його другий і славний прихід. І відчували, що так, ми, можливо, маємо ще час, але він може бути дуже коротким. Отож, поки ще є час,
Шукаємо Христа присутнього у потребуючій людині. Збираємо на душі ті ознаки, за якими Він нас приведе на страшному суді, устояння по своїй правиці. В сьогоднішню неділю ми молимося, як християни, Господи, дозволь кожному з нас, які сьогодні стоїмо у храмі, тоді, у завершенні історії, стати по Твоїй правиці. Господь Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання Його істини. Він хоче, щоб усі люди унаслідували Царство Небесне, яке приготоване для кожної людини від сотворення світу. Але Господь Бог шанує наш особистий вибір. Коли хтось уже тут, на дорозі земного життя, відкине запрошення, не прийме обійми відкритого Отця, заперечить, не побачить або зневажить Христа присутнього у кожній страждаючій людині, цим він свобідно і добровільно відкине, не прийме запрошення бути наслідником того царства, до якого запрошує нас Господь. І тоді на страшному суді вже не буде часу поміняти думку, поміняти життя. Тоді для того, хто не прийняв, відкинув Боже милосердя, сам не був милосердний, буде плач і скрегіт зубів, як проголошує нам сьогодні Боже Слово. Нічого немає тайного, щоб не стало явним. Другі в Христі, у цих днях наша церква спогадує дуже сумну і болючу історію, момент історії нашої церкви-мучениці. 75 років так званого Львівського псевдособору 46-го року спецоперації служб НКВД по ліквідації нашої церкви. Вони заводили таємні досьє, вербували таємних агентів. Вони думали, що такий підступний, фейковий спосіб знищить Христову церкву. Але ось нічого немає таємного, щоб не стало явним. Сьогодні ми можемо не тільки відкрити архіви, не тільки побачити заплановані вказівки репресивних органів НКВД. Ми, на жаль, можемо побачити героїзм одних, але трагедію співпраці зі злом інших. Нічого немає таємного, щоб не стало явним. Це є назва виставки банерів, які ми сьогодні відкриваємо у нашому Патріаршому соборі, де ви побачите плід дослідження науковців, істориків, тих архівних матеріалів, які буквально в останні роки, коли в Україні почався процес декомунізації, стали відкритими для дослідження. На наші неодноразові прохання і звернення архів СБУ надав, виніс на світ те, що було під грифом «совершенно секретно». Я запрошую усіх вас пізнати цю правду, її побачити. Бо та правда очищає. Вона дає можливість нам, які ще маємо час, зробити свій особистий життєвий вибір. Ніколи не йти на компроміс із злом.
і з Його слугами. Я запрошую усіх вас сьогодні після літургії залишитися і матимете можливість при помочі пояснень тут присутнього пана доктора Олега Турія пройтися дорогою сумних подій березня 46-го року. Побачимо усе таємне, яке стало явним. Сьогодні молімося до нашого Господа, милосердного і справедливого, щоб кожне рішення, яке ми робимо у своєму житті, було кроком до наслідування Його Небесного Царства. Молімося сьогодні, щоб Він відкрив нам наші очі, щоб ми могли побачити живого, справді присутнього Бога між нами уже сьогодні, особливо в обличчі страждаючого і потребуючого. Молімося, щоб колись, коли завершиться історія, завершиться час для наших рішень і вчинків, ми почули оці слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, і наслідуйте царство, яке вам приготоване від сотворення світу. Амінь». Слава Ісусу Христу!